У Сумській міській центральній клінічній лікарні відкрили нове відділення – судинної хірургії. Сучасний ремонт – від і до облаштовані палати на 15 ліжок, санвузли, душові, операційні. Прагнули відкрити до Дня міста, і таки вдалося. Сумчани мають розкішне відділення судинної хірургії. Все, що проведено, і ремонтні роботи, і закупівля всього оснащення, обладнання, меблів, це все відбувалося за кошти лікувального закладу. Протягом 2 років ми акумулювали кошти, які ми заробляли за платні послуги. Це проведення профоглядів, платні послуги у нас є різноманітні. І ці кошти всі акумулювались, тому що вони не такі великі, щоб зразу їх можна було потратити і щось глобальне зробити. Ми назбирали необхідну суму коштів, ремонтні роботи всі виконані, виключно за рахунок спецфонду. Меблі всі, ви бачите, у нас нові, придбані за рахунок спецфонду. І обладнання, і навіть все те, що в операційній, я вважаю, що відкриття нової операційної – це взагалі такий вагомий вклад саме в розвиток відділення, тому що ви бачите, що ця операційна не там, де ми звикли взагалі оперативні втручання проводити, а це операційна у відділенні і виключно для цього відділення. Це дає можливість більш оперативно приймати рішення, мати свою зону, використовувати виключно для тих оперативних втручань. Тут і питання, де засобів використання і забезпечення санітарно-протиепідемічного режиму. Це дуже добре, що відділення має свою операційну. І все оснащення теж придбано за кошти лікувального закладу. Кошти НСЗУ ми не використовували. Очолив відділення судинної хірургії Центральної клініки Сум Володимир Добрянський. Він переселенець і раніше очолював хірургію судин в обласній лікарні Луганщини, а рік тому посилив команду Центральної сумської лікарні. Тут є всі можливості для того, щоб допомогти людям і надати їй кваліфіковану медичну допомогу. Очільник Сумської громади Олександр Лисенко привітав центральну клініку з новим проривом у наданні медичних послуг. До Дня міста нагородив медиків грамотами за відданість справі і служіння людям. Дякую вам за те, що ми рухаємося разом, що нам вдається зробити. І все це ми робимо не тільки напередодні Дня міста, а ми завжди це робимо, так? І я хочу вас привітати з Днем міста, хочу привітати всіх сумчан з Днем міста, тому що в цьому році, як і в минулому, в ці роки ми по-іншому, і для кожного День міста, для кожного міста по-різному відзначається. Але з головною метою, все одно з єдиною головною метою, тільки за перемогу і заради перемоги. Все, що ми робимо заради наших сумчан, наших українців, і для того, щоб ми разом згуртувалися і швидко здолали ворога. Тому я вам вітаю, дякую від себе особисто, від цієї громади, все саме найкращого бажаю в день нашого міста. І слава Україні! Героям слава!